хлібом з порошами не знайти такої вам ніде. Ну хіба що на долинах мами. Татова любов, як дерево, чисте світло п'ю і не нап'юся. Ще такої світі не було, ну хіба що у очах матусі. Татова любов, немов меди, солодко від неї аж не йметься. Спробуй ще таку десь віднайти, ну хіба що в материнськім серці. Татова любов в океан, не лідня, ні берега земного. В неї справді виміру нема, бо вона